Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Циганкова хоче підписати лондонський клуб АПЛ. Ультрас Динамо боролися голосуванням Суркіса проти заборони Московської церкви в Україні. Мудрик знайшов нову симпатію. На неї підписана дружина Роналду. Леоненко. Ворота Динамо можна було ставити не один, а три пенальті. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. За інформацією AS, за тиждень з невеликим до закриття трансферного вікна в послугах хавбека Жерони Віктора Циганкова зацікавлена низка клубів АПЛ, а найактивнішим зараз є Фулхем. Повідомляється, що українець, який нещодавно одужав після хвороби, спокійно готується дебютувати в сезоні у матчі чемпіонату Іспанії проти Атлетіко. Поки що немає жодної конкретики щодо трансферу, тому з великою ймовірністю новий сезон Віктор розпочне у своїй нинішній команді. Прошу вашої допомоги, підтримайте мене та підпишіться на телеграм-канал Перший Тайм. На каналі ще мало підписників, але ми розвиваємося. Наша ціль – перші 100 підписників. Вам не складно, а нам приємно. Дякую кожному за підтримку та підписку. Для підписки на екрані присутній QR-код та посилання в описі. Український футболіст Михайло Мудрик, схоже, знайшов нову симпатію. Неї стала іспанська модель Даніела Вашингтон. Вінгер Челсі прокоментував відверте фото іспанки підписом «Мадре Мія», що перекладається як «Боже мій». Крім того, на Даніелу також підписана дружина Кріштіано Роналдо Джорджіна Родрігес. Раніше ходили чутки про те, що Михайло перебуває у стосунках з російською моделлю Віолетою Грачовою. Віддані вболівальники «Біло-синіх» закликали відлучити від клубу Григорія Суркіса. «Ми – фанати Динамо Київ. З обуренням дізналися, що Григорій Суркіс, який має відношення до нашого улюбленого клубу, проголосував проти заборони Московської церкви. Цей вчинок є черговим підтвердженням того, що Григорій Суркіс діє в розрізі з національними інтересами України. Його голос проти заборони Московської церкви, яка протягом тривалого часу розповсюджує російську пропаганду та підтримує агресію проти України, став черговим доказом його зради. Така позиція є неприйнятною, особливо в контексті нинішньої боротьби України за свою незалежність та територіальну цілісність. Для нас, прихильників Динамо, неприйнятно, що Григорій Суркіс все ще має відношення до клубу, який завжди був символом української гордості та спротиву завдяки своїм вболівальникам. Його гуманітарна допомога у вигляді мівіни та засобів особистої гігієни не здатна стерти статус ворога з його імені. Ми багато років категорично засуджуємо його дії та переконані, що Динамо Київ має раз і назавжди відмовитися від згадки про цього ворога України у своїй історії. Йдеться в офіційній заяві WBS Ультрас Динамо. Колишній нападник Динамо Віктор Леоненко, який зараз позиціонує себе як експерт, висловився про поразку киян від Зальцбурга 2-0 у першому матчі плей-офф раунду Ліги Чемпіонів. У ворота Динамо можна було не один, а три пенальті призначити. Спочатку Михавко рукою зіграв лежачи, згодом штовхнув суперника в спину. Добре, що той не впав. Якби не втримався на ногах, то, мабуть, почули в свисток арбітра. Шовковський не задоволений суддівством. Закономірно, але гадаю не тим, що на Єрмоленко фол не призначили. Швидше за все, незадоволення викликає малою кількістю жовтих карток. Гра була дуже жорсткою, футболістів можна було заспокоїти попередженнями. Він цього не зробив, слабенький суддя був. Скільки разів наступали на ноги, пальці тепер будуть чорні. Не розумію, навіщо арбітрів низького рівня призначатимуть на ключові матчі кваліфікації Ліги Чемпіонів. За такою контактною грою виніс лише 4 попередження. Грубий фол Дубінчука залишається поза увагою. Шопаренку можна було сміливо червону картку давати. Після поштовху в спину була явна відмашка по обличчю. Так поводити не можна, некрасиво дуже. Це не чемпіонат України, де все дозволяється. Потрапиться жорсткіший суддя і за такі порушення каратимуть видаленнями. Біля воріт Динамо 2 пенальті не поставили, двічі врятував Бущан та двоє австрійців забили. У нас одна штанга, за сукупністю моментів додаємо ще одний небезпечний момент. Виходить 2-6 на користь гостей. Зальцбург переміг досить легко, сказав Леоненко. 27-річний півзахисник Шахтаря Єгор Назарине зацікавив польський клуб «Лех».
гравець був близький до переходу у Лех на правах оренди. Між Шахтарем та польським клубом велися активні перемовини. Однак на завершальній стадії Шахтар прийняв рішення залишити гравця. Перехід українського футболіста в Лех зірвався. Назаріне перейшов до Шахтаря у вересні 22-го року з Зорі за 800 тисяч євро. В минулому сезоні хавбек провів 20 матчів УПЛ, відзначившись 2 забитими м'ячами. Контракт Назаріне з гірниками розрахований до літа 27-го року. Металіст 19-25 у матчі Кубка України програв Вересу з рахунком 0-4. Ця гра стала першою на чолі харків'ян для наставника Патріка Ванлейвена. «Я б хотів розпочати краще, але у нас було всього 2 дні з командою. Ми намагалися пояснити нашу структуру гри. Розуміли, що буде важкий матч, бо важко швидко перейти на іншу модель побудови гри. Зрозуміло, що будуть помилки. Звичайно, я не очікував, що вже до 10-ї хвилини ми будемо поступатися з різницею 2 м'ячі. У перерві я казав гравцям, що ви створили декілька нагод. Будуть моменти і в другому таймі. Не хвилюйтеся. Грайте спокійно, ми зможемо змінити рахунок. Розпочали непогано, створили декілька моментів. А в суперників і моментів було не так багато, але вони майже всі їх зуміли використати. Проте третій гол все вирішив. Плюс видно, що гравцям важко в фізичному плані. У нас зараз буде пауза, буде час плідно попрацювати і підійти готовими до наступної гри чемпіонату. Ви тільки пару днів з командою, але до цього результати були не надто вдалі. На вашу думку, у чому причина? Гравці то зібрані якісні? Я деяких гравців знав і до цього. З більшістю тільки знайомлюся. Я впевнений, успіх до нас прийде. Вони показують певний рівень, але футболісти зараз дуже нестабільні, як через фізичний стан, так і через ментальний. Це нам треба змінити, щоб вони почали в себе вірити після серії невдач. Сьогодні всі голи – це наші помилки. По грі суперник не був сильніший нас. Окрім моментів з голами, ми майже не дали Вересу нічого створити. Зараз зробимо аналіз матчу, уважно розберемо наші помилки у захисті та в інших частинах поля. Сьогодні Володимир Салюк вийшов на позицію опорного півзахисника. Чиє це рішення, адже він ніколи не грав на цій позиції? Це моє рішення. Я добре знаю манеру гри Салюка і що всі звикли його бачити в центрі захисту. А ще, що він любить і вміє працювати вперед. Ми сьогодні заявили Снурніцина. А я розраховував, що трійка і Мерков, Снурніцин і Салюк попереду. Вони закриють атакувальних гравців Вереса. На сьогодні я не бачу сильного гравця в опорну зону. Є молоді хлопці з другої команди. Будемо працювати. Як вам гра Салюка у новому амплуа? Він старається, хоче приносити користь команді, але він ще повністю фізично не готовий. Плюс нова позиція. Ще немає автоматизму у діях. Будемо над цим працювати. Молодий український футболіст Ювентуса Андрій Фірман продовжує свою угоду з італійським грандом. Однак одразу після цього вінгер відправився за ігровим часом до Швейцарії. В минулому сезоні 19-річний Андрій Фірман виступав за командою U19 туринського Ювентуса, однак в новій компанії гратиме в іншій країні. Офіційний сайт італійського гранда повідомив, що український вінгер підписав новий контракт з Бьянконері до 30 червня 2026 року і відправився в оренду в Сіон. Зазначається, що в стані швейцарського клубу вихованець Карпат проведе сезон 24-25. За даними порталу Transfermarkt, Фірман перейшов не в першу команду Сіону, а в другу. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте подобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Давайте розвиватися разом. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.